Вітаю вас на майданчику імені Агровінниця. З вами, як завжди, Юрій. Відвантажуємо Dongfeng 404 G2 з кабіни. Це останній вже з цієї партії. Ще один стоїть там ззаді. Той також під замовленням, під резервом. Нагадаю, що G2 відрізняється від звичайного Dongfeng рівним полом, реверсивною коробкою. Тобто це, скажімо, тракторець преміум-класа на 40 кінських сил. Їде він в Вінницьку область. З трактором також буде сажалка їхати і фреза. Знаходимося ми в місті Вінниця, Тиврівське шосе 2А, біля авторинка. Заїжджайте до нас, будемо раді допомогти підібрати тракторець. До нових зустрічей!